дякую, пане ректоре, за гостинність, що ми змогли бути у ваших стінах вашого університету. Я думаю, що ми сьогодні поговоримо не лише про українську школу. Система освіти торкається всілякими своїми можливостями і проблемами чи не кожної родини в цій країні. Тому що є хтось, можливо, в дитячому садочку, хтось у школі, хтось в професійно-технічному закладі, хтось у вищій освіті, хтось може мріє розбудувати наукову кар'єру. І мені хотілося б з цією зустрічю змогти охопити різний спектр питань, тому я вас заохочую до запитань з різних царів освіти, не тільки щодо нової української школи. Хоча, зрозуміло, нова українська школа зараз на слуху, тому що саме цей рік навчальний став першим роком імплементації реформи, там, де ми вже маємо новий стандарт, який побудований на компетентностному підході, де ми зробили оцей комплект компетентностей, які як охоплюють наші національні традиції, як ми традиційно підходили, і завжди для нас були дуже важливі для дитини математична компетентність, природничі компетентності, інформатичні компетентності, ми вже почали давно працювати, але ми дуже давно багато говорили, але ні в стандарті, ні в методиках навчання для пересічної школи ми не охоплювали дуже важливий інший пласт питань, який стосується громадянських компетентностей, підприємницьких навичок, який стосується здоров'я, збереження людини і цілої низки питань, які необхідні людині для успішної самореалізації себе як особистості і для того, щоб бути щасливою в житті, вміти будувати своє життя. І зараз важливо і стандарти освіти, і методики, з якими ми працюємо, переорієнтувати на потреби сучасної дитини і сучасної молоді. Мене щойно журналісти питали, вам вже освітяни звітували про те, то й про те. А я собі думаю, це ж я повинна звітувати перед освітянами, а не вони переді мною. Правда, що з моїм звітом щось тут не кликає. Так. Я поки що не... Ага, розпочалося. Це ви, у вас вдається, Марічка, тоді ви. Ми домовляємося, що ви клікаєте, добре? Отже, колеги, я хотіла б зараз зробити невеличкий огляд того, що відбувається, і що відбувалося за цей період, і що відбувається, і які є пріоритети, а потім у вас буде можливість поставити питання з різних сфер. Я не буду дуже глибоко заходити для того, щоб мати час на запитання відповіді. Ну, перш за все, найбільшим одним з індикаторів того, що відбувається в сфері освіти, це інвестиції в сферу освіти. І ось ви бачите, починаючи з 2016 року, я за цей період можу звітувати, тому що в 2016 році у квітні якраз виповниться 3 роки нашого уряду. І ми бачимо, що ми при тому курсі долара, який практично особливо сильно не змінився за останні 17, 18, 19 рік, ми мали постійне зростання загальної суми, яка є на освіту. Зараз вона становить орієнтовно понад 6,5% ВВП. Нам потрібно дотягнути до 7 відповідно до закону про освіту. Чи це багато? Ні, це мало. Це мало, і це пов'язано з особливостями нашої економіки, з тим, яким є ВВП, але це ще також пов'язано з тим, як ми інвестуємо в освіту і наскільки раціонально і ефективно використовуємо ці кошти. Ми, коли заходили в реформу освіти, ми прекрасно розуміли, якщо ми не інвестуємо людей в людей, які здійснюють реформу, реформа не відбудеться. Можна багато видумувати в Міністерстві освіти, навіть написати чудові закони. А так, щоб було зрозуміло, мені довелося якраз працювати головою Комітету з питань освіти і науки. В 2014 році ми прийняли закон про вищу освіту, який вже застарів, і нам вже його потрібно змінювати.
до 19-го року, ми вже відчуваємо, що цей закон він вже не відповідає вимогам часу. Він дав можливість академічної автономії, дав можливість робити програми подвійних дипломів, робити магістерки такі, як ви хочете, дав багато власне академічної автономії, але ми вже досягли того порогу, по-перше, коли ми маємо страшні різниці якості вищої освіти різних університетів і недостатній потенціал розвиватися фінансово і організаційно. Наступний закон був закон про освіту, який повністю змінив і надав нові можливості для розвитку. І зараз у нас, рахуйте, аж три проекти законів. Закон про загальну середню освіту, проєкт закону про професійно-технічну освіту і про фахову передвищу освіту. Всі ці три закони будуть внесені ще в цей парламент, і ми дуже сподіваємося, що будуть проголосовані принаймні в першому читанні, щоб перейти вже до нового парламенту. Але вся ця законодавча робота не має ніякого ефекту, якщо ці закони не будуть втілені в життя, і причому втілені не на рівні тільки обласної, державної адміністрації, чи об'єднаної територіальної громади, чи окремого університету. Втілення реформи демонструє свій результат за дверима аудиторії і класів. Там, де стоїть вчитель і викладач і дивиться в очі студентам чи учням. І ось там є або немає наслідку реформи. І в зв'язку з тим, для нас було важливо стимулюючі бюджетні програми, які будуть підтримувати зміни. Ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо по школі, у нас є освітня субвенція загальна, яка покриває зарплату, левову частку зарплати педагогічних працівників, але є кілька стимулюючих програм. Ну, наприклад, оснащення кабінетів природничо-математичного профілю. Хто не знає про проблеми природничої освіти в Україні? Нам не вистачає вчителів фізики. Ви подивіться, хто йде з абітурієнтів вступати на ці спеціальності. Вони втрачають інтерес до вивчення природничих предметів сьогодні в середній школі. Це є величезний виклик до того, як навчати ці предмети. Ми розпочали, ще уряд Арсенія Яценюка розпочав програму створення оснащених опорних шкіл і так само програму закупівлі природничих кабінетів. І вже кілька років поспіль ми закуповуємо ці кабінети для того, щоб діти мали лабораторну базу. Ми взагалі зараз розпочинаємо відтворювати оцю, відновлювати сферу обладнання дидактичного для навчального процесу. Ви пам'ятаєте, колись була ціла мережа магазинів, де ви могли купити таке обладнання? І ось ці інвестиції, як в кабінети, так і в нову українську школу, стимулююча програма для створення нового освітнього простору в початковій школі, вона дала поштовх тепер новій індустрії для власне, забезпечення навчального процесу. І, до речі, для педагогічних університетів, для того, щоб педагогічні університети в нас зараз не по обладнанню для навчання, і, зокрема, цих природничо-математичних кабінетів не відставали від шкіл, бо вже така тенденція є. Ми цього року ще й запланували програму, де ми такі кабінети поставимо в усі педагогічні університети України для підготовки вчителів фізики, хімії, біології. Серед стимулюючих програм, наприклад, програма «Гідність дитини». Гідність дитини, що ми розуміємо під цією програмою? Знаєте, якщо людина боїться піти у вбиральню, тому що там холодно, і туалет в 21 столітті, вибачте, ми ж всі кажемо, що ми в центрі Європи, так? Знаходиться на вулиці, де півроку холодно. І я знаю випадки, коли дитина не могла сидіти на уроці, але не хотіла туди йти і чекала, коли вона піде додому. Це неправильно. Ми повинні базові потреби дітей забезпечити. І для того, щоб, знаєте, як ми робимо в центральному бюджеті, робимо програму для того, щоб стимулювати місцеві бюджети, докладати свої гроші в умови децентралізації і робити ще більше.
І, наприклад, цього року ми маємо таку програму по обладнанню теплих вбиральнень на 200 мільйонів гривень. З них на Волинську область буде більше 8 мільйонів. І... Добре, ну ще краще. Значить, так, 16,9, якщо бути точним, мільйона. І ми будемо обладнувати 46 шкіл теплими вбиральнями. Але є дуже важливі поняття, розумієте, адже всім цим рухають цінності. Що для нас є цінність в системі освіти? Я думаю, що в першу чергу ми всі працюємо над формуванням людського капіталу цієї країни. Тому базова цінність – це людина. Людина, яку ми вчимо, той громадянин, якого ми маємо сформувати. І коли ми говоримо про базові потреби і права людини, то без сумніву тут інклюзивна освіта, яка зараз, до речі, Волинська область є друга за темпами просування інклюзивної освіти в Україні. Чому це можливо? Та тому що є, знову ж, субвенція на інклюзивну освіту з державного бюджету. І якщо це підтримується державним бюджетом в масштабах країни, і ми починаємо дітей змалечку вчити, що той, хто має інвалідність, він має таку саму гідність, як ти. В нього теж є свій талант. І ми повинні вчитися працювати і спілкуватися з інакшою людиною. І відчувати її потреби. І потім це буде проєктуватись і на доросле суспільство, яке повинно бути більш згуртоване. І ставитися з розумінням один до одного. Цього року ми також очікуємо, зараз працюємо в уряді, над субвенцією, яка буде присвячена інформатизації, підведенню інтернету до всіх навчальних закладів загальноосвітніх. Так само і комп'ютерного обладнання, тому що ми всі розуміємо, що технологічні можливості для освіти можуть дати дуже і дуже багато. Продовжується придбання шкільних автобусів, продовжується питання спортивної інфраструктури, і в нас буде окрема субвенція на спортивні майданчики. Дивіться, начебто всього багато, але на нас велика країна. І на це потрібен час, на це потрібні спільні зусилля. А зараз в умовах децентралізації ситуація така, що ми маємо мати одну мету і разом прагнути до неї. І тоді, складаючи разом кошти, складаючи разом зусилля, ми можемо досягнути дуже серйозних і амбітних цілей. Щодо вищої освіти, я б хотіла ще зупинитися зараз на питанні вищої освіти. Ви знаєте, що почало працювати Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Його очолив Сергій Миронович Квіт, який має великий досвід в питаннях забезпечення якості освіти. І нарешті, я дуже сподіваюся, що зрушиться питання, як оцінки реальної оцінки якості освітніх програм в університетах. Тому що будуть запроваджені нові механізми акредитації освітніх програм, атестації наукових кадрів і, що дуже важливо, створена можливість для функціонування незалежних центрів оцінки якості вищої освіти. Що сьогодні відбувається в Україні? Ми маємо сьогодні в системі орієнтовно 288 закладів 3-4 рівня акредитації. Я зараз говорю про 3-4 рівень акредитації. За ці роки в нас було перед тим ще років 5 тому 330 їх. Зараз 288. Ну, начебто скоротилося. Але якщо ви подивитеся на ліцензований обсяг і в цілому на макропоказники системи вищої освіти, то у нас темпи скорочення мережі мізерні порівняно з кількістю студентів, як скорочуються студенти. Ми зараз в демографічній ямі, і ви це знаєте по кількості вступників до вищих навчальних закладів. Ми починаємо потрошки з неї виходити з наступного року, з цієї ями. А
А ще поряд є сусідні країни, в яких їхній студентський потенціал відпливає на захід, а вони роблять заміщення з наших територій, з наших студентів. І у цій ситуації ми розмазуємо оці кошти державного бюджету на всіх. І на тих, хто напружено працюють і пропонують якісні програми, і на тих, хто не пропонують хорошої якості, які зупинилися і користуються лише своєю автономією для того, щоб законсервувати свою стару ситуацію. Так от, ми мусимо відходити від цього принципу. І тому ми вважаємо, що держава повинна інвестувати більше туди, де пропонується хороша якість освіти. І коли є приклад гроші за студентом і місце державного замовлення в той університет, який вибере студент, і якщо університети шукають своїх студентів, показують перспективи, які потім є на ринку праці, пропонують цікаві міжнародні програми, пропонують свої цікаві програми, то тоді вони можуть залучити студента. Це є дуже важка, без сумніву, праця. Але мені надзвичайно прикро, що ми маємо ситуацію, коли сьогодні викладачі, які є яскравими, які є розумними, які працюють, мають таку мізерну заробітну плату. І те, що ми цього року підвищуємо науково-педагогічним працівникам на 20% зарплату, так ми підвищуємо, але це не рятує ситуацію. Це не конкурентно спроможна зарплата у порівнянні з Польщею. І я думаю, що найбільшим викликом реформи сьогодні для нас є кадри. Як забезпечити, щоб зупинити оцей брейн-дрейн, коли у нас молоді викладачі знання мов їдуть заробляти в сусідню Польщу, і в нас є один тільки вихід, нам треба відкривати власні програми подвійних дипломів. Академічна автономія дозволяє зараз гармонізувати програми з європейськими і іншими університетами і таким чином залучати іноземних студентів, власних студентів, відкривати англомовні програми. Ясно, що це все потребує великих зусиль, але потім це дає можливість заробити викладачам і дати студентам хорошу освіту. Для нас дуже важливий розвиток науки в університетах. Цього року, ви знаєте, запускається Національний фонд досліджень. Зараз ми в цей фонд заклали на гранти 260 мільйонів гривень. Для порівняння, Державний фонд фундаментальних досліджень, який до цього часу працював, завжди був не більше 23 мільйонів. Тобто на порядок. І ми збираємося за кілька років прийти до 600 мільйонів. Це наша мета. Зараз важливо, щоб фонд показав, як він прозоро, за чіткими критеріями, дає можливість науковцям отримувати гранти. Крім того, ми цього року вперше заклали базове наукове фінансування в університетах. Поки що це тільки 100 мільйонів. Університети проходять відповідну атестацію, і ті, які зараз якраз постанова в Кабміні розглядається, ті, які потрапляють в категорію А, та також частина в категорію Б, будуть отримувати ще додаткове базове наукове фінансування. Роботи, звичайно, дуже багато. Зараз, в першу чергу, у нас накопичилася криза у дошкільній освіті. Я про це хочу окремо сказати. Ця криза накопичилася в тому, що наші громадяни опинилися перед страшним викликом, здавалося б, вся цивілізація, весь досвід говорить про те, що наявність хорошої дошкільної освіти в дитини їй потім дає більші можливості у навчальній школі, вона вже готова до цього. Сьогодні найбільша кадрова криза сьогодні в системі освіти, в дошкільній освіті. От ми були у коледжі, пан директор, не дасть мені збрехати, ви тут присутні, також підтвердив, що значна частина студентів вже сьогодні працюють в дошкільних закладах. Немає працівників в дошкільних закладах на таку заробітну плату, адже це важка робота. І те, що ми просунули їх на дві кваліфікаційні категорії, воно
все. Це вже замало. І дошкільники, на відміну від працівників у школі, в них є нормований робочий день. Вони не можуть взяти півтори ставки і мати ще доплати за зошити, за класне керівництво і так далі. Тому в нас тут є кадрова криза і треба думати, як з неї виходити. Так само, як недостатня інфраструктура. Будівництво житла без соціальної інфраструктури приходить до того, що ми маємо черги в садочки, і якщо ми починали в 16-му році, в нас була черга 98 тисяч дітей в країні стояло в черзі в дошкільні заклади. Зараз 33. Тобто за ці роки ми скоротили звичайну чергу, але вона ще є. І батьків не цікавить, що вони... Ну, 33 тисячі – це теж не вміє. Тому ми мусимо йти цими темпами. До речі, у Волинській області вони навіть перевершили заявлений темп. І знаєте, скільки? 124 дитини на 100 місць, так? У вас у Луцьку. Подумайте, 124 дитини на 100 місць. Це дуже напружена ситуація. І це є проблема з тим, що забудовнику даються можливості будувати і не давати належного внеску в соціальну інфраструктуру. Сьогодні для нас, звичайно, залишається викликом професійно-технічна освіта. Так само, зрештою, подібний виклик є і перед коледжами, особливо тими, які все-таки роблять ставку на багаторівневу освіту. Нам потрібне сучасне обладнання, тому що обладнання ставилося в ці сектори в 70-х і трошки на початку 80-х років. І зараз переобладнання сфери професійно-технічної освіти є одне з дуже важливих завдань, тому що якщо люди готуються на старому обладнанні, вони прийдуть на сучасний ринок праці, це зовсім нові матеріали, нові технологічні рішення. І тому ми зараз складаємо навчально-практичні центри, зокрема на Волині їх зроблено 9, 4 з них повністю за державні кошти, але цього мало. І зараз йде робота над великим проєктом з Європейським Союзом, Європейським інвестиційним банком, де загальна сума буде становити 100 мільйонів євро в професійно-технічну освіту України для технологічної бази. Знаєте, ну, ясно, що Європейський Союз має свій інтерес, чому вони пішли на цей проєкт. Тому що їм не хочеться робітничі кадри, які в нас підготовлені, потім вчити другий раз. Але ми при цьому також виграємо, тому що нам теж потрібні нормальні робітничі кадри. Тому що коли ми зараз навіть інвестуємо кошти в будівництво, але при цьому на будівельних майданчиках немає рук, якими будувати, тоді це проблема для національного ринку праці. Україна має таке географічне положення, а ще крім того має війну на Сході, яка теж не приваблює громадян залишатися. І давайте будемо відвертими. Знаєте, центр зробив опитування наших студентів в Польщі про причини їхнього виїзду на навчання в Польщу. І нам часто розказують, то це тому, що у вас є ЗНО, а вони бояться складати, а там не треба складати. До речі, всі поляки складають ЗНО. В них вся матура йде шляхом ЗНО, яка потім приймається до уваги університетами. Це тому, що в нас університети такої поганої якості. Ні, не тому. Більшість відповіло, що вони хочуть кращого рівня життя і гарантованого місця роботи з вищою зарплатою. І це була основна причина виїзду за кордон. Тому нам, звичайно, треба покращувати потенціал вищої освіти. І, до речі, навчання студентів-іноземців – дуже перспективний ринок, за рахунок якого можна наповнювати бюджет університету. Але що для нас найважливіше – це розбудовувати економіку країни і навчитися все-таки співдіяти і співпрацювати. Тому що у нас сьогодні дуже роз'єднане і не сконсолідоване суспільство.
Як приклад такої консолідації приведу вам той 27-й ліцей, який я вже сьогодні згадувала, в якому ми були. Це нова школа, яку нарешті побудували в Луцьку. І ця школа вже має, ми від собі перший рік запустили школу, в класах вже понад 30 дітей. Причому це все діти збірні з різних шкіл. Педагогічному колективу не просто, новий педагогічний колектив, діти з'їхалися з різних шкіл, з різних районів міста, там, де не було можливості і все перевантажено, і вони вже за кілька років вийдуть знову на другу зміну. Так, але я хочу сказати, наскільки ця школа була важлива і що ми її сьогодні маємо, це є приклад консолідації. Школа коштує 86 мільйонів, в цю школу 35 мільйонів вклали з державного бюджету, це 100 – це економрозвиток. В цю школу вклали частинку грошей, там кілька мільйонів, з ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку. В цю школу вклало місто, що 7,5 мільйонів, а решту вклав обласний бюджет. Тобто, тільки консолідація спільна зусиль на різних рівнях управління може нам дозволити досягати мети.